Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі «Техніка в мілочах». Зараз разом з вами я буду дивитись ціни на м'ясну продукцію в магазині «М'ясолюб». Сьогодні у нас 27 грудня 2023 року. Я сподіваюся, вам цей огляд сподобається, тому обов'язково ставте лайк, не забувайте підписуватись на канал, пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». М'якоть свинина 165 гривень 90 копійок за кілограм. Окіст свинина 149,90. Балик зі свинини 194 гривні 90 копійок. Ошийок зі свинини 109 гривень 90 копійок за кілограм. Ціни я називаю за кілограм. Кострець 179 гривень 90 копійок. Відбивна зі свинини на ребрі 179 гривень 90 копійок. Відбивна свинина без кістки 199 гривень 90 копійок за кілограм. Ребро свиняче 189 гривень 90 копійок за кілограм. Бекон свинина 199 гривень 90 копійок за кілограм. Бекон в спеціях 239 гривень 90 копійок. Ось таке тоненьке сало 75 гривень 90 копійок за кілограм. Гомілка свиняча 115 гривень 90 копійок. Ноги свинина 30 гривень одна штука. Що от це? Це взагалі не моє. Вуха свині 40 гривень одна штука. Номер телефона. Ви туди ще пін-код. Обрізь телятини 35 гривень за 1 кілограм. Кістки телятина 9,90 за 1 кілограм. Рагу телятина 65 гривень 90 копійок за кілограм. Каркас качки 49,90 за 1 кілограм. Суповий набір зі свинини 49,90. Лапи курячі 34,90. Голова курки 39,90 за 1 кілограм. Шлунок качки 89,90. Печінка качки 89 гривень 90 копійок. Суповий набір зі свинини 49,90. Печінка куряча 89 гривень 90 копійок. Шлунок курячий 89,90. Печінка теляча 135,90. Серце свине 135,90 за кілограм. Легені свині 39,90 за 1 кілограм. Нирки свині 55,90. Курка бройлерна домашня 95,90. Качка домашня 155,90. Курчата тапака 155,90. Грудка куряча 149,90. Філе качки 295,90. Шкіра індика 19,90. Ніжки качки 195,90. Кролик домашній 249,90. Крильця, зелень, часник 119 гривень 90 копійок за кілограм. Перзола 149,90. Стейк телятина з паприкою 229,90. Курчата тапака 159,90. Стейк свинини, часник та зелень 209,90. Ребро на барбекю, свинина з чесноком та зеленню 229,90. Перепілка з паприкою 199 гривень 90 копійок за кілограм. Шашлик класичний 185,90. Шашлик фірмовий 249 гривень 90 копійок. Телячі ковбаски 18 гривень за 100 грам.
Ковбаски індичі 18 гривень за 100 грам. Ковбаски козацькі 17,50 за 100 грам. Ковбаски курячі 14,60 за 100 грам. Дякую кожному за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть коментарі. Далі буде цікавіше.